Комплексу вийшов визначитися переможець міжнародного турніру. Вітаємо офіцерами, шановні вболівальники, підтримуємо команди, а чорний попереду футбольний забій. Thank you.
Ну. Да, в ящичке прохладно. Да. А зайдешь, посмотри, есть консалция, а что за лист? Значит, идет. Гравці команди «Шахтар» забивають гол у ворота суперника, розпочинаючи рахунок матчу. Так. Шеста. Здорово. Thank you.
сейчас прихожу на тебя там левый. Интернет закончился уже, не берет, только в комменты можно почитать. Плюс там банкет какой-то еще готовят. Так что там хавать, кроме картошки и пару котлетных, ничего не мало вообще. Thank you.
Come on.
Типа понял, закончился основной этот прессинг и начался обычный, униженный. Ты униженный, ты униженный. Где-то с 21 минуты. Четверга.
Можна зворота не заставити там нашу сторону. Я їх не забирали. Цей раз взагалі гасить кіно. Коли у нас було четверо, що там розводить на сорці. І один рідник. Пішли люди, а один не мав. Я чую, що какая-то лажа будет. Вчера этот Юрчик везде понасырал. В Инстаграме, да, и везде всрал. И в Фейсбуке. В Инстаграме, да, это, конечно, и по всей рекламе. У нас и стал посылаем на сегодняшний вечер. Серьезно? Молодцы какие. Роботи не упочатый край, да? Кого? Джао займали? До уваги тренерського складу запрошую у червня в Києві на МФА Олімпійський рік буде попросту міжнародний футбольний саміт, який об'єднає всю футбольну сферу на одному заході. Перший міжнародний саміт створений для футбольних менеджерів, тренерів, скаутів та тих, хто працює або хотів би працювати. Вони насправді тільки в той трансляції, яка була нужна нам, з КТШ, тому що вони просто не були. Наші цілі, наші передбачені тактичні самостійні Не профессійно, зовсім не професійно.
Зовсім не професійно працюється. Чого ти не знайшов? Я сижу, ты не едешь?
15 минут. По 25. Ну что, ЮО 12 часов? ЮО 13. Шановні господи, 12 грудня завершення матчу і будуть церемонія нагородження. Просимо підходити ближче до центрального входу для футбольного клубу. Мы поднимаемся вместе. По рахунку. Малював трофей, ти бачиш ці сторони? На стадіоні? Так.
Як я маю бути вдома, бля? Я ж відповідальна особа, бля. Хоч і старий вже, бля. Там чого? Людина забув. Є? Є? Thank you.
Что такое? Что такое? Неправильно кинул. А, я думал, сайт, если я думал, зал удается. Они били пенальти с кем-то минут 20, 10-10 было, поэтому... А ты был, да? А я что? Я занимался здесь, там, на 15. Ой, пускай, я побачу, помогается. Нет!
Адже одразу після завершення нагородження від